Печатка зараз, секундочку, зараз. Я даю. Реклама. Ну, коханий, де ж ти був? В магазині мав висунути. Ні. Подивися в дзеркало. Так, подивися в зеркало. Ти бачиш? Смачиш? Ти бачиш? Ти бачиш? Ти бачиш? Ти бачиш? Ти бачиш? Ти бачиш? Без електроенергії – одного із прикладів якості життя. Коли думаєш про життя без електроенергії, то вважаєш його низькоякісним. Ви можете робити припущення. Це і є комплекс фактів. Це комплекс, при якому ми вважаємо, що зобов'язані дбати про когось, а не щоб хтось дбав про нас. Людей похилого віку непокоїть те, що вони бояться думати, що у тому вони не помиляються. Ми не повинні змушувати людей думати про те, що вони є для нас тягарем. Візьми ручки тако вперед і нахилися, нахиляйся вперед. Добре, сідай, сідай, Ліманку. Тако тебе не болить? Ні. Що, ляж? Ага. Животик не болить? І не болів? Ні. Там з більшим і точка проекції жовчого теж. Точечка проекції жовчого у нього рад дуже збільшена. З наручками ніколи не була проблема. Язичок мені показує.